Что у нас в хореографии, сорочки, знаем? Может, кто-то знает, кто отримал гран-при, то вы скажи. Счастье! Так, сертификат. Сертификат на 1000 євро. І запрошуємо всіх членів журі. Будь ласка, члени журі, це ваш спільний вибір. А значить, і вітати будете разом. Воу! Пізна? Так. Отже, гран-при фестивалю. В жанрах сучасний естрадний танець та моден денс. Друга та третя вікові категорії. В номінації хореографічне мистецтво отримує колектив. Колектив отримує, ясно. Сучасного танцю який? Щастя! Який? Щастя! Колектив сучасного танцю «Щастя»! Керівник Кушнірчук Ірина Володимирівна! Переможці, абсолютні переможці! Саме такі реалії допомогли цей колектив. Абсолютні переможці міжнародного фестивалю конкурсу «Київ-Арт-Фест 2018» колектив «Щастя місто Харків». В мене шпаргалка є, я читаю зі спини. Що? Слушайте,